П'ять питань на порядку денному розширеного засідання робочої групи з розроблення проекту регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період 2021-2027 років. Почали з особливостей реалізації децентралізаційної реформи у Закарпатті. Ми працювали основну річ, це діалог, якого близького пакового не було досі у нас на рівні регіональної політики. З усіх регіонів України у нас найширша вийшла дискусія, найбільша кількість протилежних вимог, які зустрічалися в цьому і в інших залах обласної державної адміністрації, наукових інституцій і установ, знайшли докаження в завданнях, які вже сьогодні можна віддати галузевим управлінням і департаментам на вдосконалення регіональних цільових програм і навіть готові в рамках вже існуючої чинної стратегії. От матрицю порівняльних переваг, викликів та ризиків стратегічних цілей регіональної стратегії презентували присутнім. Після появи інтерв'ю прем'єр-міністра про швидкий перелік, прискорення, акселерацію реформ в Україні, ми все-таки три слоника наших – медична реформа, освітня реформа і адміністративно-територіальна – поставили як інструменти реалізації. Екофільний аспект, міжнародний аспект, інфраструктурний аспект і енергетичний аспект. Чотири міжсекторалки. Вони теж дуже гарно граються. Зупинилися детальніше на новому, як у законодавчому плані, так і у стратегічному плануванні питанні, стратегічній екологічній оцінці. Обговорили порядок її здійснення, етапи та основні вимоги. Якщо є якісь державні документи планування, програми, стратегії, і не тільки в органах державної влади, але й в органах місцевого самоврядування, зокрема в об'єднаних тепер уже територіальних громадах, то ці документи піддаються стратегічній екологічній оцінці з тим, щоб уже в самих планах, проєктах, програмах передбачити, випередити ті можливі екологічні наслідки чи недоліки, які існують у цих проєктах, програмах і стратегіях, з тим, щоб уже не допустити їх. Ознайомили присутніх з результатами аналізу щодо визначення смарт-спеціалізації в регіональній стратегії. Смарт-спеціалізації, які народяться, чи вже народжуються, вони поєднують собі кластерні, міжсекторальні, інструментальні, анклавні ознаки. Це будуть площадки, на яких ми маємо демонструвати дуже швидкий успіх. Смарт-спеціалізації за трикутних знань, які на даному етапі, я вважаю, більш сприяти будуть інноваційним підходам, бо там буде залучена і освіта, і наука, і бізнес. Приділили увагу напрацюванням до операційної цілі підтримка малого і середнього підприємництва. Провели дві робочі групи з бізнесом, де було залучено приблизно 60 учасників з бізнесу, громадськості, влади, які спільно напрацювали ті проекти, які, ми сподіваємося, увійдуть в стратегію розвитку. В свою чергу, це дозволить нам залучати додаткові ресурси під ці проекти з Державного фонду регіонального розвитку, певні грантові ресурси. Тобто це своєрідний такий дороговказ для нас на найближчі 7 років, як ми хочемо допомагати, в яких напрямках будемо допомагати розвитку бізнесу в нашій області. Мета діяльності робочої групи – синхронізувати місцеві стратегії з регіональною. Відповідно цілям будуть сформовані окремі робочі групи, які працюватимуть над реалізацією завдань. Детальніше про це у підсумковій програмі «7 днів».